Інна та Павло – перші в Україні молодята, які подали онлайн-заяву до Кіровського районного РАЦУ Дніпропетровська. Кажуть, пішло на все не більше 15 хвилин. Він родом із Маріуполя, вона – з Краматорська. Зараз живуть у столиці, але мають купу родичів, які на весілля приїхали з Донбасу. Тому святкувати вирішили у Дніпропетровську. Центр України. Центр України, набережна і... Тому що цей сервіс зараз лише в Дніпропетровську, я так розумію. Ну, коли ми подавали заяву, це Дніпропетровську. По-друге, нам я був багато разів в Дніпропетровську, то дуже красива набережна. Ну, по-друге, що нам зручно було. Ну, нам родичам з Донецької області легше приїжджати, із Херсонської у нас родичі. Вишиванка замість традиційного костюму нареченого, на сукні молодої – вишиті квіти. Вбрання ручної роботи, каже Інна. В ньому закодовані побажання щасливого подружнього життя. Такому вибору молодят радіє почесний гість весілля – прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Каже, вкотре впевнився – українець – це стан душі. Молоді та гарні вони довели – наша держава варта бути частиною Європи. Для цього, каже Яценюк, і модернізуємося. Прем'єру показують реєстрацію онлайн і розповідають, як тепер усе просто та по-європейськи. Тобто айфоном можна сфотографувати і перегнати? Звичайно, без проблем. Це ще один крок до того, щоб онлайн-сервіси прості і зрозумілі сервіси без бюрократії доставлялися для громадян України, щоб людям просто було простіше жити. Небесну канцелярію ми не можемо вирішити електронну реєстрацію, тому до реєстрації цього шлюбу на небі, а точніше вінчання, вони вже проведуть в церкві без допомоги Міністерства юстиції. Після привітань – на вручення. 39 державних орденів та медалей, 5 відомчих заохочувальних відзнак «Вогнепальна зброя». У народі – куколка для вояків із полку «Дніпро-1» та іменний годинник від міністра Авакова для почесного командира Юрія Берези. У відповідь – теж подарунок, символічний. Ми даруємо цю сокиру пану прем'єр-міністру, щоб він цією сокирою вирубував корупцію в уряді. Боєць полку «Дніпро-1» Дмитро Руденко нагороду отримує за штурм Іловайська. Трошки запізніла відзнака, та все одно, зізнається, приємно. Саме в Іловайську старший лейтенант отримав поранення, але залишився служити Україні. Заради тих, каже, хто з поля бою вже не повернеться. Особливе чувство в цей момент. Вспоминается, конечно, тех людей, которых уже с нами нет, но ну, война без этого бесследно никогда не проходит. Мы всегда будем их помнить и добиваться того, чтобы за то, что мы воевали и погибли, никто не скрывал. Відзнаки з рук Яценюка та Авакова з такими думками, певен Дмитро, приймав кожен із 45 нагороджених. Тих, кого рано чи пізно нагорода знайде вже посмертно, згадали хвилиною мовчання. Юлія Мельниченко, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.